технічну документацію, юридичну складову будемо опрацьовувати. Будемо працювати з нашими інвесторами. Це фінансова складова цього питання. Враховуючи ці три питання, ми зможемо вже вийти на конкретний термін будівництва заводів. У практиці, зазвичай, приблизно півтора роки займає процес узгодження технічної документації і всіх інших. І потім вже ми переходимо до проектної фази, коли буде побудовано. Той процес, який є, це не миттєвий результат, це якраз системний підхід на всіх рівнях влади.